Ця виставка називається «Рубіж». Вона зроблена під час резиденції у центрі Шептицького. Я хотів би трошки розказати про неї. Під час подачі заявки я задумував зробити серію живописних робіт, які би розкривали би тему локального простору Львова. Тобто вона би була присвячена саме архітектурі та природі. І саме це поняття «рубіж», його можна назвати певний кордон чи межа між цією архітектурою та природнім простором. Ну, ця межа, я думаю, вона в певних роботах би присутня була, а в певних би вона би відсутня. І от якщо починати з першої роботи, то ця робота називається «Електросамокат». Тут зображений такий, ну, вже предмет сучасності, який є присутній і в Львові, і в інших містах європейських. Це, можна сказати, такий, ну, прилад, яким вже зараз користуються і мешканці, і туристи міста. Тому я вирішив зобразити саме в такій простій формі. Щоб, ну, саме ми користувалися саме цим простором, тому що, на наш погляд, він найкраще би розкривав задум, тому що він, ну, тут найбільше місця для робіт. І ми вирішили поставити тут роботу, цей самокат, тому що він би ніби як запрошує туди вниз. Ну, починаємо цього полотна. Ця робота називається «Колегіум Котловського університету». Отже, тут на деяких полотнах зображена сама сучасна архітектура, яка належить саме до ОКУ. Це центр Шептицького. І от саме на цьому зображенні тут я відтворив частину цього колегіуму, де я саме і проживаю наразі під час резиденції. Ну, вона така, ця робота більш мінімалістична, якщо порівнювати з іншими. І це саме про сучасну архітектуру Львова. Це полотно має назву «Стрийський парк». Тут зображена алея з деревами, з платанами. Ця алея знаходиться поряд з центром Шептицького. Отже, була ідея така, що коли я тільки приїхав у резиденцію, я почав ходити по Львову, фотографувати, збирати візуальний матеріал. І саме вже після фотографії я почав робити ескізи, працювати над зображеннями. І от на цьому полотні вже під час певних спроб, під час певних ескізів я зобразив цю алею у вигляді такої дороги, яка у нас сходиться на горизонті. Ця робота, вона найбільша у парі по розмірам з іншою, з львівською ратушею і є такою центровою. На цих зображеннях репрезентовано саме будинок центру Шептицького. На цьому невеликому я вирішив зробити таку більш таку монолітну архітектуру і не старався деталізувати занадто і залишити побільше неба. А вже на великому полотні тут вже була спроба дещо деконструювати це зображення. І на великому я вже користувався зображеннями саме інтер'єру центру Шептицького і використовував ці кольори, які тут присутні. Оранжевий, зелений, білий. Тут певні простори з вікнами, це сірий колір.
а тут зображено саме екстер'єр. Наразі ми стоїмо біля стіни, де розвішені роботи про старе місто Львова. І щодо цієї композиції, то тут я назвав її «Чоловік у костюмі». Це такий переодягнений чоловік у бароковий костюм, якого можна помітити біля історичного музею, який ніби запрошує відвідувачів до музею. І я вирішив зобразити його, тому що він саме відрізняється від інших, те, що він переодягнений. І це ніби така, можна сказати, алегорія на те, що я створюю цей проєкт з позиції гостя міста і дивлюсь саме на місто, наче ззовні, тобто такий на зовнішнього ракурсу. І саме ця площа Ринок, де він знаходиться, вона, в принципі, є ринком, вона така прикрашена всім, і тобто цей чоловік, він отак, виникає така траверсія, тобто переодягненість. Наступна робота називається «Скульптури пінзеля». Я був саме у самому музеї, де знаходяться скульптури, знімав їх на телефон, і вже після певних художніх рішень вийшла така композиція з частинами цих скульптур дерев'яних. Тут зображена Матір Христа, це я вже не пам'ятаю, якась трошки така деформована голова, здається, святого, і частина розп'ятого Христа на такому більш абстрактному тлі. Інша робота, що має назву «Палац Потоцьких», тут зображена саме частина цього палацу, і вона створена в такому ключі більш етюдному. Тобто є речі, де я вже як художник дещо їх трансформую, моделюю ці форми, кольори, а тут вона таким, я думаю, служить більш допоміжним моментом до іншої експозиції. Робота має назву «Кам'яний лев», і тут я саме зобразив цього лева біля ратуші саме через телефон, яким я активно користувався. І це такий телефон, маленький комп'ютер, який вже є частиною нашого повсякденного життя. Тобто я є активним юзером і думаю, що кожна сучасна людина. І от саме така презентація через телефон, я думаю, вона є таким сучасним поглядом на старе місто. Це у парі найбільше полотно зі Стрийським парком, воно називається «Львівська ратуша». Це зображення я вирішив зробити в ключі такого колажу, типу як імітація колажу аплікації. Тобто це реальна картинка, яка зображена зі старого міста, але я тут спробував зробити таке синє тло, тобто така позачасовість певна, на яке накладена вже архітектура старого міста. Спочатку я думав тут зобразити певний рух з людьми, але вже потім мені здалося, що це подрібне занадто композицію, і наразі вона, мені здається, більш такою цільною. Ця робота називається «Нептун», вона також стоїть біля Львівської ратуші. Саме тут я постарався зробити чіткий силует, але всередині створити типу таку мову графіті, якою іноді також описують стіни або пам'ятники на такому рисковому тлі. І
Я зараз вже дивлюсь, що вона трошки, якщо коли я вже прибрав всі ці елементи всередині, то вона трошки нагадує статую свободи, цей тризуб, ці вила, напевно, вони трошки нагадують тризуб український, тобто є така певна неоднозначність, мені подобається. Останнім часом у Львові і взагалі в інших містах почала змінювати погода, почалось багато дощів, і от саме цей образ Нептуна, здається, доречним. Це полотно має назву «Вікно». Воно було таким одним з найвизначеніших, тому що спочатку я хотів зобразити тут дещо інше, але вже після певних спроб зафарбувати, тут з'явилися оці кольорові плями, такий шоколадний, такий світло-христий та чорний колір. Мені здалося ці плями у поєднанні дуже цікавими. Я додав потім оце коло, і в мене виникла певна асоціація з такою функціоналістською архітектурою польського модернізму у Львові. Згодом я вже зробив таку решітку тут, тобто як такий наратив до цієї абстракції. І мені здається, що наразі воно непогано виглядає. Тут ми бачимо сміттєвий бак, такий сміттєвий контейнер, який я також помітив у старій частині міста. Він мені просто сподобався, він так виглядав як вид це мистецтво, така інсталяція, цей сам зелений колір, як зроблено цей отвір, як зроблено це зображення з надписом «Лів». І я от вирішив відтворити саме трошки графіті, трошки спецспрею, акрилової фарби. І ми вирішили саме спонувати з сучасним контейнером. На виставці. Для мене це в першу чергу можливість створити роботи нові, задоволення від самого процесу, і виставка це як результат. Я думаю, що цей проєкт він досить далий, тому що були певні умови для роботи, тобто я міг спокійно проживати, харчуватись, мав майстерню, були хороші матеріали. Такий найактивніший процес тривав останній місяць. Можливо, якби він продовжувався, я би вийшов на більш чисту форму, але наразі ми все одно можемо бачити цей на роботах цей спосіб мислення автора. Це, я думаю, теж досить важливі речі. Спочатку ми хотіли спонувати у холі, але потім я саме думав про це, як там спонувати. Але потім, вже після закінчення всіх робіт, то виявилося, що там замало місця, занадто замало місця, і цей проєкт, ця вся експозиція, вона не буде працювати там. І ми вже потім, ходивши по поверхам різним, ми вирішили все-таки робити тут саме відкриття. Тому що тут достатньо простору для вивішування, тобто є певні роботи, які працюють як інсталяція разом з рослинами. Були створені умови, тобто можна було ходити на певні виставки, тобто щось дивитися теж для себе. Тобто була майстерня, де можна було працювати весь день і вночі. Тобто, коли захочеш, тому я цим користувався.